Біля реєстратури у центрі ПМСД «Центральний» черга. Люди хочуть записатися на прийом до лікаря. Це займає 5 хвилин на одного пацієнта, розповідає медичний реєстратор Ірина Поліщук. Вибираємо причину звернення, то в моєму випадку це буде консультативно, і плануємо прийом. Видно, що на 11:30 пацієнт записаний на прийом. Від сьогодні у 3 центрах первинно-медико-санітарної допомоги Рівного запрацювала електронна система Хелсі. Відтак люди можуть записатися на прийом до лікаря через інтернет. Потрібно зайти на сайт Хелсі, вибрати своє місто, заклад і лікаря. В середньому по Україні через наш сервіс записуються 52-53% людей через інтернет, тобто вже не приходять ні в реєстратуру, не дзвонять по телефону. Фахівці-медики та реєстратори пройшли місячний курс навчання, як користуватися цією системою. Впродовж тижня лікарі вже тестували її, і за цей час 15% рівнян записалися до лікаря онлайн. Знову з'явилися черги, тому що вже більше як півроку тут черг у нас не було в центрі ПМСД центральних великих. А тут протягом 2 тижнів такі досить серйозні черги. Так що сподіваюся, сьогодні ми запускаємося, і протягом тижня-двох вже це все розвіється. Через цю систему сімейні лікарі також можуть направляти пацієнта до вузькопрофільних спеціалістів. Ми запитали у пересічних рівнян, чи будуть вони користуватися електронним записом, чи надалі реєструватимуться на місці у поліклініках. Не потрібно їздити собі зайвий час. Зайшов, зробив. Зручно. Це мені воно не потрібно. Мені здається, що це незручно. Вже для похилого віку вони не можуть користуватися інтернетом, і це якісь справді будуть незручності для більш молодих. Це, звісно, зручно. Окрім того, нова система дозволить лікарям відмовитись від паперових карток. Вони будуть електронні. На сьогоднішній день майже 70 лікарів мають змогу проводити прийом в електронному вигляді і не вести вже паперових форм. Вся інформація про пацієнта, результати аналізів та інше буде зберігатися в особистому електронному кабінеті пацієнта. З роками ці папери... я не знаю, вони плодилися, їх дуже багато було, і це все дуже забирало часу в лікаря. Ця система, вона просто позбавляє паперових всяких документів. Рівнянин обов'язково повинен дати згоду на обробку персональних даних, які будуть розміщені на сервері. Доступ до нього матиме лише пацієнт та лікар. До слова, вже з 1 квітня доступні ліки видаватимуть за електронним рецептом. Інеса Пославська та Юрій Кобів. Новини Рівного.